Так, без букетів квітів та випускання кульок продзвенів останній дзвоник для учнів загальноосвітньої школи номер 2 в Мукачеві. Замість квітів – ця скринька. Туди учні та батьки кидають кошти на лікування семикласниці Анастасії. Ми не хочемо святкувати по цьому поводу. Ми збираємо гроші на те, щоб її вилікувати повністю. І щоб вона підтримала якусь допомогу, отримала якусь допомогу. 13-річна Анастасія Стецикевич взимку цього року захворіла на рак кісткового мозку, каже директор школи Михайло Лабош. Понад 60 днів, як нашій Насті Стецикевич зробили операцію у національній клініці «Охмадит» по пересадці кісткового мозку. Добре, що був родинний донор і операція успішно пройшла. І вона зараз проходить курс лікування. Прийшла на останні дзвоники 10-річна Софія Іванникова. Дівчина обрізала своє волосся, аби продати його і виручені кошти віддати на лікування та реабілітацію школярки. Я дізналася, що Настенька з нашої школи, вона захворіла на хворобу. Я росла своє волосся на добру справу, щоб обрізати і отримати гроші, і щоб віддати хворій дитині. Після привітань та виступів учнів – вальс випускників. Владислав Сабов – один із 29 цьогорічних випускників школи. Каже, готували танець 2 місяці. Майже більшість хотіла, лише там декілька хлопців відмовилися танцювати, не знаю з яких причин, але всі ми емоційно до цього сталися, готувалися серйозно. І ми раді результатам, тому що дуже чудово затанцювали. Емоції просто на висоті, просто сльози на очах. І нам не віриться, що більше ми всі разом ніколи не переступимо поріг цієї школи. За словами директора школи Михайла Лабоша, зібрані кошти сьогодні надішлють на рахунок мами Анастасії Стецикевич.